Друзі, вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні 31 березня, 24 рік, 2024. І ми не раз сміємося, шуткуємо, а воно насправді таке є. У нас прийшло літо. Сьогодні у нас температура в затінку було 25 градусів. Значить, на сонці було ще більше. Ми виїхали в ліс. На минулому тижні я вам показувала ліс інший. Той нам дуже подобається, там збирати гриби. А тут ми поїхали, щоб десь відпочити. І спочатку було дуже багато варіантів. Піти, подивитись на Дніпро, коли тепло хочеться, до річки поближче. Але згадали, що вихідний день, і сьогодні буде людей дуже багато. Так, там розквітли квіточки, можна щось показати красиве. А в кінці кінців дійшли консенсусу, що ми поїдемо в ліс. І ми поїхали в Обухівку. Така краса. Тут хвойний ліс. Заїжджаєш, і зразу такий запах хвої. Чудово, приємно так дихати, що насправді мені захотілося спочатку зробити прямий ефір, але інтернету немає. Тому я зробила відео, щоб поділитися з вами цією красою. Дуже красиво. Залишайтесь зі мною. Хто ще не зі мною, обов'язково підписуйтесь. Тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі. Напишіть, які у вас є красиві міста, де ви відпочиваєте, яка у вас весна. Весна з переходом в літо у нас. Друзі, подивимось на цю красу. Це теж те, що показує цей ліс. Без них тут ніяк. Розлякали мотоциклісти пташок, але зараз трішечки все заспокоїлось і послухаємо спів пташок. Пташок послухали і побачили, що тут люди збирають сік. Сік березовий вже перетікає через верх. Тому ми взяли посудину і зараз трішечки відіп'ємо його. Так що сік березовий пішов. І це буквально буде ще якийсь тиждень і все. Тому що дуже зараз спекотно. Ну так, березень місяць. Так, ми тут бачили сморчки восени. Ось ці берізки, йдемо до них. О, я вже бачу. Там, де перетікає через верх. А тут він уже почав сивіти. Хтось поставив і забув. Його треба збирати зразу, поки він ще світлий. А далі він стає квасом. Тут більше начекає. Тут сивий зовсім. Там теж сивий. Тобто його поставили, ці бутилки поставили десь. А тут уже багато, так? Ну, це була повна, вона через. Налий мені. Через верх лилося. Ой, дякую. Воно ще їм натече. Да. Так зробили двома трубочками, і воно тече, закрито, капає. Дай нехай. Все, став назад. І він світлий, тут він не сивий.
А він в тінечку, ну, вже... тут сонце не попадає. Він уже сивіє, вже, мабуть, він закінчується все. Та ні, ще дивися, ще листя, почка навіть не розкрилася. А чого сивий? Та ні, ну, хто знає. Може, запотівання бутилки. Ой, клас. Придумано чудово. Тут не поранили, просто заглибилися. І далі воно ніде не витікає. Далі пішло такою трубочкою і закрито. Сюди не попаде ніяке сміття. Все красиве в порівнянні. Минулого тижня ми вам показували інший ліс, який раніше нам дуже подобався. Але там мимоволі, я завжди згадувала людський фактор, з того лісу зробили смітник. І ми прийшли знову в цей ліс, знову вдихнули цей аромат і зрозуміли, що краще цього куточку, можна навіть сказати райську куточку, немає нічого. Не дивлячись на те, що ще їздять мотоцикли, ролери. Тут чудово. Тут чисто. Тут немає смітників. І насправді відпочиває багато людей. Вони за собою прибирають. Тобто сюди приходять люди культурні. А про порівняння хочеться сказати, це я коли кажу, що немає нічого кращого, коли ти зрівнюєш щось. Нам завжди чогось хочеться іншого, нам, це людині. І ми біжимо кудись, виїжджаємо, біжимо, летимо, хочеться нового, іншого, більшого. А стоїть зупинитись, подивитись, побачити, яка краса навкруги. Навести лад скрізь красу, і буде чудово і красиво. Люблю весну, та хто її не любить? Дивися на весну, і насправді хочеться прочитати вірш. Дуже чудовий такий вірш Ірини Жиленко. Березень. Подув ласкавий вітер, засиніли оченята квітів, котики муркочуть на вербичці, і не спиться під снігами річці, і ведмедик вже не хоче спати там, під снігом, у ведмежій хаті. Він штовхає маму волохату, вже весна, мамуню, можна встати? І малому проліску не спиться, поспішає пролісок родиться. Ой, матусю, кучугура тане, вже весна, хочеш, проростаймо. І листочку в бруниці обридло, з бруньки ж нічогісінько не видно. Він товчеться в брунці і бурмоче, він на волю не посида хоче. Знову закрутились каруселі, засурмили слоники веселі. Розчихався коник кольоровий. А весна сказала, будь здоровий. Якось я спитала у весни, ти чому приходиш, поясни. І весна мені сказала прямо, поспішаю я на свято мами. Поспішають квіти проростати, поспішають журавлі вертати. Поспішає сонечко теплішать, поспішають діти розумнішать. В Африці далекій, пам'ятаю, говорив мені премудрий слон, що якби на світі мам не стало, то й весни на світі б не було. Ще сказав, ви помічали, може, кожна мама із весною схожі? І відкрив мені він таємницю, що весна із мамою сестрички.
не рівно. Давай. Оп. Я. Оп. Сто років мріяла. Супер. Їдемо додому. Відпочили, подивились, подихали. Насправді відпочили. Краще, ніж би ми пішли. Ну, правильно? На набережну. Там, ну, ти що набережна? Тут свіже повітря, там красота. Тут ми побачили красу, ще й соку березового напились. Подякували борізкам і людям, які поставили. Всім гарного дня. Друзі, обов'язково приєднуйтеся до мене на моєму каналі. Обов'язково тисніть на дзвіночок, хто ще не зі мною. Всім, хто зі мною, бажаю, друзі, чудового дня, чудового настрою, чудової весни, миру, затишку, добра, добрих людей, добрих сусідів. З вас лайк, коментар. Гарного вам дня, чудового настрою. І чудової весни!